єдиний всеукраїнський стрілецький день. Заняття організовуємо на 5 навчальних місцях. В навчальному місці підполковник Задорожний. Третє навчальне місце. Не ворвется в ваше розпорядження. У вас там є смисл сейчас там закопаться, прицелиться или просто... Пехотні міни, у них є одна особливість. Україна підписала міжнародну конвенцію в Оттаві, де у нас запрещено встановлювати. Ні, ви можете це все робити, але не підпишіть. Це, що таке фугас, щоб ви знали. Фугас – це там, де осколків немає, вона діє чисто за счет удару. Да, от вона взорвалася, і ударною волною розрушає все, що є на своєму пути. Значить, опять-таки, осколочне є кругового дійства, є направленого дійства. Щоб зачепився. Все, бери, давай, віддай мультитунчик. Хлопці, сапери голими руками працюємо. Морози, все, тому що не почуєш ручками. Понимаєте? Щоб ви розуміли, що таке одиночна, не так там, індивідуальна підготовка. Поняли? На даному учебному місці ми розглядаємо переміщення військовослужбовця на полі бою. Ніця, яка дійсно наші бойці. В одиночку, господа, мы не работаем никогда, только двойками. Каждый присматривает за своим соседям. Бьем на две группы. Одна группа будет действовать в том направлении, вторая группа будет действовать. На наше передвижение осуществляется двойками. Только двойками, в которые каждый прикрывает друг друга. Первое. На поле, под обстрелом, никогда не бегаем всей толпой. То есть... Ми оці от елементи всі їх... Без свідомості або нам допомагає якось. Якщо буйний, то там вже складніше. Ось. Беремо за руку. Якомога далі, бачимо. Ось. Це доволі просто. Тільки все от нюанси запам'ятати. Що хорошо? Хорош! Фіксируй. Те, як я показував, те, що... Тобто, на кожності знімається пінал. Пінал витягнути. Подійдіть від слова. Подійдіть, я ж попередив. Я доливаю, утіля. Тащи. Ага. Назад. Розобрався. Еще одна очередь из колена. Снимаете это, как консерву открываете, вот колечко с веревочкой, затем тянете за колечко. Все, пошло обозначение. Вы здесь. Оранжевый дым. Так, дым наш. Мне вообще. О, ладно.